19 грудня у фестклабі «Доктор» було людно. Всіх в одному місці зібрав відомий журналіст, документаліст та автор 4 книжок Юрій Макаров. Зокрема, його останнє видання «За чверть десята». Пан Юрій завітав до Борисполя на запрошення Бориса Шапіро. Музичного настрою всім гостям додав Ігор Самофалов, який разом із друзями виконали акустик-блюз-версії всесвітньо відомих хітів. Пан Юрій згадав свої попередні видання, роботу на телебаченні та розповів, відколи він себе позиціонує як письменник. До останнього часу я не почувався письменником. Ні, взагалі. Коли я працював на телебаченні, у мене були програми більш-менш такі культурного спрямування. То я запрошував письменників, і за ці роки, вочевидь, вся українська сучасна література, за винятком буквально одного-двох імен, значить, вся література пройшла, як ти там перечастився. Але це був трохи інший світ, де є неформальне таке спілка письменників, хтось, хто долучений, так мовити, до трону, хтось, хто в променях цієї власне літературної слави. А я так погулять вийшов. Потім мене щось прорвало, я написав одну книжечку. Якщо чесно. Не соромно, але нічого особливого. Це було більше 10 років тому. Вона собі успішно вийшла. Називалася вона «Культурний шар». От. І моя колишня дружина, одна з моїх колишніх дружин, вона мені написала, вона зараз вже в Америці, вона мені так трішечки з нерозумінням. От як ти там знімав мій Шевченко, а я справді цим серіалом пишаюся, бездумно. Навіщо витрачати своє життя на цьому руху? Я якось, побавився м'язами, нічого. Воно симпатичне і можна, як каже моя подружка, в метро читати можна. Потім, я заспокоївся, а воно ж пре. Потім була наступна книжка, трохи, вона не те, що серйозніша, вона теж, в принципі, сюжетна. Але все ж таки з підтекстом, з другим дном. Називалася вона «Геній місця». І тут ще один вставний номер. Як, очевидь, моє прізвище російське, я людина російської культури, російської мови. Першу книжку я написав російською, і мій товариш-видавець, який, власне, мене і спонукав її видати, як у
у вигляді книжки. Я думала, варто, а не варто, все ж таки. Врешті-решт ми домовилися, що її перекладуть українською. І таким чином вона війде в корпус української сучасної літератури. Переклала теж наша подружка Леся Ганжа, чудовий журналіст. Другу, я так само починав писати російською. Потім щось мене загримувало. Ну, там багато було еволюції, врешті-решт вона вийшла таки українською. Тобто я її практично переписав, частину переклав. Гаразд, вийшло. Тепер з цією. Я ж кажу, що в мене не було амбіції. Ну, просто воно звідкись там тисне, правильно, нічого не поробиш. От, я почав писати, у мене був герой, у мене була така сюжетна зав'язка. Я не розумів, як воно закінчиться. І я написав десь сторінок, не знаю, 20. Потім не йде. Не йде і не йде. Взагалі письменник – це такий фах досить специфічний. Тобто, якщо ти себе вважаєш, якщо ти себе позиціонуєш як письменник, то ти маєш, як у Олєши, ні дня без строчки, буквально. Тобто ти, от чудовий приклад, Андрюша Курков, відомий на весь світ український російськомовний письменник. Андрюша, коли ми з ним познайомилися, зараз він каже, що вже не так. Ну, у нього трохи інший, вже інший побут і інша мелодія життя. Він багато їздить, він представляє свої книжки. Там. А я ж кажу, що у нього, здається, там, в 50 країнах вони видані. От. Але коли він тільки так проривався в цей світ, він що? Ранку о 6 прокидався, доки всі вдома сплять, значить, щось там робив якусь символічну зарядку, приймав душ і сідав за стіл. І з там 7 по 12, що б там не було, він 5 годин сидів і писав, а після цього вже у нас не було. Я не можу собі цього дозволити, тому що для того, щоб жити просто з літератури, це треба мати і запас часу, і популярність, як у Андрія, і взагалі. От, ви ж розумієте, що це грошей не приносить. Наразі не приносить. От, тому треба, власне, працювати. Тому працюєш, пишеш в ряди годин. Це таке дозвілля. Хобі. От. І, значить, коли виходить, звісно, що коли працюєш з перервами, то воно саме по собі гармонує. От. Я написав 20 сторінок. І не йде. Ну, я думаю, ну все, значить, зрозуміло. На цьому так мовити кар'єра закінчується. І потім, після якоїсь чергової паузи, я сідаю і автоматично підхоплюю цей текст українською. І раптом він пішов. І я зрозумів, що так, я можу бути російськомовним росіянином і при цьому все ж таки бути частиною там, українського мейнстріму. Української культури, українського контексту, не почуваючись шизофреніком, будучи чесним перед собою, і видавати продукт, який входить в ці, як пазл, входить в цю загальну картину, нічим їй не суперечить. А після цього було вже, коли вона вийшла, там форум видавців, все нормально, всі хвалять, хто лає, то лає собі там в тряпочку, принаймні в голос нічого не каже. От, ну, гаразд, ну, можливо. От. А потім почалися рецензії. Чому такий
доволі серйозних людей. Ну, тобто, літературознавців, коли там, скажімо, журналіст пише рецензію, ну, можна припустити, що це, ну, все одно, це один цех, маленький, всі свої, всі одне одного знають. Ну, можливо, людина там не хоче там псувати стосунки. Ну, а коли люди, з якими ми заледве знайомі, типу там Тамари Гундорової, тобто, ну, гіганти літературознавці, реальні гіганти, не лише в масштабах України. От. І вони значить, пишуть якісь відгуки, що типу, чому молодець? Ну, я вже починаю дивитися в дзеркало, ну, з певною цікавістю. Ні? От. Ну і нарешті, от буквально, скільки, 3-4 дні тому, є така досить престижна премія. Фактично це одна, дякую, це фактично це одна з двох, не більше, реальних літературних премій. Ну, трьох, гаразд. Називається «Книжка року BBC». От, там є, як водиться, лонглист, великий список з 20, здається, книжок. Ну, думався, я потрапив у довгий список книжки року BBC. Нічого собі. Ну, тобто там вже, розумієте, там розмова зовсім доросла. А потім минула понеділка, а мені перед цим в неділю задзвонили з організатора і кажуть, а ви вже в короткому списку. Це вже фінал, там вже три назви. От, і ви в шорт-лист книжки року BBC. Опа! Ну, я, чесно кажучи, вже йшов на церемонію нагородження з певними такими сподіваннями. Там премія, там гроші дають, борги роздав. Все було правильно, все було справедливо. Я собі залишився серед трьох фіналістів. От, премію отримав інший, цілком достойний пан з нормальним текстом. От, але з цього моменту я раптом усвідомив, що так, хочеш, не хочеш, а ти можеш себе називати українським письменником. Назва книжки метафорична – за чверть десята. Це ще не 12-та, коли час лягати спати. Але це вже той вечір, коли кожні 5 хвилин свого життя ти витрачаєш трохи свідоміше, пояснив пан Юрій. Спочатку з'явився такий герой. Мені здається, що крім усього іншого, в українській сучасній літературі, от, власне, бракує людей з нашого побуту, не екзотів, не якихось там виняткових особистостей, не юних авантюристів. Якщо це буде там книжка дуже молодого письменника про дуже молодого героя, то це буде про себе фактично, так чи так. От, а у мене навпаки, власне, було завдання писати не про себе, а спробувати сконструювати такого гомункулуса і вдихнути в нього життя. І оцей от черговий герой, який з'явився, я зрозумів, що про таких людей або, ну, принаймні в нашій традиції, або не писали, або пишуть дуже рідко. Тобто це людина, яка нібито практично все своє життя вже прожила, і один з рефренів був пісня Beatles «When I'm 64». Тобто це, ну, 64, а потім, оскільки вона довго писалася, то я вирішив, що вже йому має бути 65, а не 64.
І людина, яка ніби має вже підбивати попередні, так серйозно підбивати попередні підсумки свого життя, що вона встигла, що вона не встигла. І коли вона їх підбиває, то виявляється, що в її минулому цілком благополучному, без особливих пригод, без особливих випробувань, окрім внутрішніх випробувань, власне, те, що називається навшивість. Йому її згадати нема чого. Він з дитинства жив в класних умовах. Він такий був хлопчик-мажор радянського зразка. Потім більш-менш така успішна кар'єра, відносно. Будь-яке випробування, будь-який виклик, який йому посилала доля, чи то у вигляді там, жінки, чи то у вигляді друзів, чи то у вигляді якогось вчинку героїчного, який він міг зробити, він щоразу цих випробувань уникав. І прийшов фактично до такого безжального життєвого нібито фіаско. Він намагається згадати, що ж у нього було в житті гарного, крім того, що він займається улюбленою роботою і що він успішно зваблював різних жіночок. І так нібито нічого і немає. А потім те, що з ним, ті пригоди, які з ним відбуваються за сюжетом, все ж таки в кінці змушують його з собою примиритися і зрозуміти, що ні, не дарма він прожив життя, все ж таки особливих капостей якихось він нікому не зробив, підлостей не зробив. Ну, може, ну, були якісь зради, але всі ми не святі. І головне, що просто його, ну, він за фахом викладач. І те, що він викладав, те, що він віддавав своїм студентам, і взагалі просто сам факт того, що він жив і намагався спілкуватися з іншими людьми і залишати в їхньому житті якийсь позитивний слід, оцей слід вважати ну, виправданням його існування. А там на це, значить, можна не посипати голову попелом, ну, можна не дивитися з огидою в дзеркало. Ось це, так мовити, внутрішній сюжет. А зовнішнє, тут народилася така чортівня. Вона, власне, є на анотації на звороті обкладинки, що це елемент фантастики. Значить, людина, яка, будь-яка людина, особливо люди, які там, скажімо, за кермом весь день, вони провокують весь час там, певні емфатичні висловлювання, типу «шоб ти здох». Ну, нормально, він мене підрізав, побудив. Ми ці висловлювання продукуємо навіть не усвідомлюючи їх. Це, так мовити, нормальне наше таке вербально-емоційне тло. Відчуття цієї безсили, неможливості щось змінити в своєму житті, ніяк вплинути, а тим більше, коли тобі там 20, 30, 40 років є ще якийсь шанс, а коли за 60, то ти точно знаєш, що вже нічого не зміниш. І це провокує ось таке підвищене роздратування, але в цього героя так стається, що от всі його ось ці, значить, побажання, вони негайно здійснюються. Щоб ти здох, і воно з них здихає. Щоб ти під машину потрапив, воно потрапляє під машину. І коли він це усвідомлює, з одного боку йому лячно, тому що він людина непогана, а з іншого боку, він раптом
відчуває, от як у Чаплина маленька людина, або гоголівська маленька людина, коли вона отримує цю несподівану владу. От як маленька людина раптом може скористатися владою. Це один з найстрашніших типів. Він, в принципі, в культурі 19-20 століття вже відпрацьований, просто його треба накласти от, на наш матеріал. От. І він починає трохи пешкотувати. А потім він себе все ж таки стримує. От. І один з центральних, власне, моментів, оскільки його він освічена, розумна людина, він розуміє, що діється, і все, що діється навколо, це неправильно, і він врешті-решт вирішує, що він не буде мститися от, якимось там окремим, да? А він відразу помститься так, по центру. От. Він, значить, побажає, а він же ж бачить, що щоб він не побажав, все здійснюється. Він побажає, значить, щоб наш гарант там, не просто сконав, а щоб якось він так артистично сконав, як на CNN. Тоді він вигадує, що я йому так побажаю, треба тільки підгадати момент, я йому так побажаю, щоб він на своєму вертольоті, замість, значить, приземлитися на цьому майданчику, на Петровській алеї, щоб він, значить, на цьому вертольоті, щоб він врізався в свою бісову адміністрацію, от, з вибухом, так. І це було б, значить, прикладом і уроком для всіх, що не можна так. І я з цією ідеєю, поки писав, я так навіть отримав задоволення, що це зараз я дійду за сюжетом до цієї точки. Далі. А я його насправді не люблю дуже. І там у мене був ще один момент, який я буквально в останню хвилину, коли вже перед тим, як віддавати рукопис, я його просто вирізав. Коли є ще один політик, якого я дуже не люблю, і, значить, герой дивиться з ним прес-конференцію в прямому ефірі по телевізору і не дотримує, каже, щоб ти всрався. І після чого, значить, цей політик змушений згорнути прес-конференцію. Ну, і потім я зрозумів, що я трохи починаю бути схожим на цих пенсіонерів, які, значить, от мстяться, що це просто несмак. Не варто так. Все ж таки. От. Коли я вже дійшов до того моменту, коли цей гарант мав врізатися в свою адміністрацію, я зрозумів, що цього робити не треба. Це був якоюсь мірою і мій особистий, моє особисте переживання, і мій особистий досвід. Я тоді сформулював, не тоді, а трохи пізніше, коли на якомусь інтерв'ю я раптом, значить, мене не треба вбивати фізично Віктора Федоровича Януковича. В жодному разі це не покращить світ навколо нас. Треба вбити Януковича в собі. І тоді світ автоматично стане краще. Кожному в собі. Автор розповів, що наразі працює над новою повістю. Наступна повість, вона теж проситься. Я вже знаю героя, я вже приблизно уявляю сюжет. Ну і сподіваюся, що я вже підписав угоду з видавництвом. Цей роман може бути цікавим широкому колу читачів. Той, хто цікавиться історією СРСР із точки зору повсякденності, у подробицях дізнається про те, чим жили і за що переживали жителі тієї великої країни, яку нас вчать називати «Совком». Той, хто цінує незвичайні любовні історії, знайде новий сюжет для роздумів. Той, хто просто любить читати, проведе час приємно і з користю. Адже мова Юрія Макарова найголовніша. Не нудна та швидка для розуміння і прочитання. Я теж із російської культури,
виховувалась на російській культурі, я не читаю українською мовою взагалі, ну мені не подобається це. А у вас мова дуже легка, мені дуже було приємно це читати. Це перше. Потім другий комплімент, щоб я хотіла сказати, завдяки вам я поринула у свою молодість. Тому що ті, хто сидять тут, вони, напевно, не знають романтику, як на першому курсі збирати картоплю. А я знаю. І це дійсно романтика. І це нищівне порівняння любовні романи саме на картоплі. Їх ніколи не забудеш. Напевно, ви не, ніколи не знаєте, що таке слухати програму «Время», яка описана у вашій книжці. А я жила на ядерному полігоні, де було дві програми. Одна програма «Время» ми дивилися о 9-й годині, потім ту саму програму «Время», бо була та сама програма, тільки на півтори години повторювалась. Ми дивилися через півтори години. І це було святе, тому що це програма «Время», ми слухали о тому, що відбувається взагалі в мірі. І за це вам велике спасибо. Крім того, серед моїх друзів дуже багато людей із тих навіть 70-х, які покинули цю країну і переїхали до Сполучених Штатів Америки, які влаштувалися не зовсім так, як дочка в цьому вашій книжці, з якою спілкуються там по скайпу. Але що цікаво, що багато не всі там себе знайшли. Дуже багато хто повернувся сюди, бо вони не сприйняли саме той світ. Вони не сприйняли того, що ми не можемо ходити одне до одного ввечері і спілкуватися на чисто людських відносинах та в інший світ. І це мені теж дуже близько. Дуже багато людей, з якими я спілкуюся, але які повернулися, цього не витримали. І взагалі, ви мені дуже впливаєте ще тим, що ви не створили собі отого пам'ятника, що ви займаєтеся самоіронією. А це дуже-дуже серед бумонту і взагалі серед літературного світу стільки нікчемних письменників, яких не хочеться читати і навіть слухати, а вас хочеться читати і слухати. Тому велике вам спасибо. Діалог відбувся, Бориспіль ознайомився із книжкою, а Юрій Макаров – із Борисполем. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Тема тижня – телеканал «Бориспіль».